Німецький ресторатор Ерік Айгнер веде свій бізнес в Україні вже 17 років. За цей час він куштував чимало українських страв. Втім, любов до традиційних німецьких ковбасок незмінна. На батьківщині Еріка їх їдять скрізь, а смажать навіть на центральній площі. Ну, зараз, якщо ви їдете в Германію і в першому місті знайдете собі чоловік, який в рюкзакі носить газовий балон, і на ньому впереді мангал. І буде ходити по площадці. Для німця, що мешкає в Україні, скуштувати баварські ковбаски все одно, що відвідати батьківщину, каже Ерік. Тож сьогодні ресторатор з друзями-німцями вирушив на пікнік. Для друзів пікнік без ковбасок – не пікнік. Тому цю страву німці взяли із собою. 5 видів, що є найбільш популярними у Німеччині. Братвурст – це найтрадиційніша сосиска, яка у нас є. Ну, їх можна знайти і во всім Германії. Інший вид традиційних німецьких сосисок – нюрнберзькі. Вони найменші, всього 5 сантиметрів завдовжки. Чому сосиски такі маленькі, розповідає легенда. В стародавні часи Нюрнберг був обнесений стіною із величезним рогом навколо неї. Ворота в місто зачинялись о 7-й вечора. Ті, хто не встиг потрапити до цього часу в Нюрнберг, залишалися за брамою. І їх підгодовували вартові. Вони проштовхували маленькі сосиски через отвір замка воріт. Ще один різновид ковбасок – єгервурст. Копчені мисливські сосиски добре відомі українцям. Єгервурст, нюрнберзькі та братвурст німці смажать, але є сосиски, які німці лише відварюють. Серед них мюнхенська вайсвюрст. Саме з цього міста приятель Еріка Якоб Шредер. Вайсвюрст – це білі сосиски. Ім'я із слова «біле» – «вайс». Їх треба їсти до 12 в обід. Чому? Тому що раніше їх зготовили свіжими, і щоб вони не пропали, говорили до 12, треба їх обов'язково з'їсти. Як і вайсвурст, франкфуртські сосиски не можна смажити. Їх варять. Хоча теж по-різному. Білі сосиски, їх не можна варити, не можна, щоб вода кипятила, вона тільки має бути гаряча. Сосиски лежать 10 минут, не так довго, як франкфуртські, і потім їх просто витаскуєш, і вони вже готові. Поки відварюються вайсвюрст та франкфуртські, інші три види вже обсмажилися. Так, дивіться, у нас перший братвурст вже готово. Ну, вона має бути добре пожарена, що ви бачите, типу, так, з корочки. Це дуже важливо. Ви, звісно, собі спрашуєте, чому ту жариться, а ту вариться. Ну, це, звісно, із різної консистенції, різної составу і, найголовніше, різної спеції, тому що спеції в їді вирішують все. Саме з відварених сосисок Ерік пропонує приятелям приготувати салат. Називається такий салат по-мюнхенськи, як м'яко режеться солені огурці, лук. Це сосисочки. Давай сосисочки. Німці кажуть, їсти сосиски на пікніку приємно, але найвеселіше робити це під час великих пивних фестивалів. Що у нас найбільший фестиваль? Октоберфест. Октоберфест, ну, мюнхенський, що би казати. А в Гамбургу у вас є Октоберфест? Октоберфест не, ми маємо Хафенфест, так? Хафенфест? А, як називається? Хафенфест? Гамбург Хафенфест, так. А, бачите, я навіть не знав, що, оказується, крім Октоберфесту в Мюнхені, є в Гамбургі, ну, як фест порта, ну, типу, коли там забирається багато кораблів, так? Супер шум, ганз віль сегельшіфен, ганз віль роти офен васа. А, так, може, фестиваль парусних кораблів. А до сосисок подають традиційний німецький гарнір. Перше національне – це, звісно, скважена капуста. Капуста, которая, по-моему, везде есть. Капуста в Гамбурге есть. В Мюнхене понятно. Между прочим, в Мюнхене бывает это еще по-другому. Называется не квашеная капуста, а вайнкраут. Вайнкраут? Вайнкраут, она более сладкая, да? Да. Да. Это более кислая. Окрім капусти, німці також їдять сосиски з картопляним салатом та гороховим пюре. Також до ковбасок подають солодку гірчицю. Особливо вона смакує з вареними сосисками вайсвюрст. Втім, вони мають власний рецепт споживання. Всі інші сосиски, звісно, як і жарені, там на грилі, їх можна різати, кушати шкурка в місті. А білі сосиски, там шкурку треба відтягувати. Це не варено. Так, це, звісно, дуже важко, і там люди
мучаются. Из этого, в принципе, легче взять ее, когда она свежая, из воды выходит, еще горячая. Не обязательно сладкой горчицы, ни в коем случае с крепкой горчицей. Якоб розповідає, нещодавно в одному з українських ресторанів він замовив вайсвюрст, а йому принесли цю сосиску обсмаженою, а не відвареною. Втім, німці на українців не ображаються. Кажуть, любов до ковбасок та сосисок у них спільна. Кухлібе! І дойче вост!